1 березня стартує прийом документів на зарахування дітей у перші класи до освітніх закладів Ужгорода. До прикладу, у ліцеї номер 3 планують відкрити 2 класи, хоча минулоріч набрали 3. Через зменшення території обслуговування закладу та за браком класних приміщень доведеться обмежитися. Тож на початку очікують ажіотаж. На перший тиждень будемо призначати окремо аудиторію і людину, яка буде приймати ці заяви, тому що не хочемо, щоб у нас паралізувався наш навчальний процес, бо завжди от перший тиждень після 1 березня – це такий наплив батьків. Хоча приймаємо ми з 1 березня по 1 червня, і можна абсолютно спокійно будь-який час прийти і оформити заяву і принести необхідні документи. Доносити документи можна до 1 червня. Приймаємо дітей з нашого мікрорайону без якихось додаткових опитувань або психологічних тестів. По суті, приймаємо дітей, не знаючи, яка дитинка до нас прийде. Тому ми просимо дуже тих батьків, у яких діти мають певні особливості розвитку, заздалегідь повідомляти нас про це, щоб ми могли мати змогу підготуватися. Аби визначитися, куди давати дитину, батьки можуть ознайомитися з територією обслуговування всіх навчальних закладів на сайті Управління освіти та Ужгородської міської ради. Батьки або особи, що їх замінюють, приходять до навчального закладу, пишуть заяву, приносять копію свідоцтва про народження, оригінал або копію довідки медичної і підтверджуючи документи про проживання на території обслуговування. Одночасно хочу сказати, батьки вправі написати заяви в декілька закладів освіти на вільні місця. Як і минулоріч, залишається кілька пріоритетів для зарахування у навчальний заклад. Першочергове право на зарахування в перші класи в нас залишається місце проживання, брати, сестри тих дітей, які вже навчаються в закладі, діти працівників закладів і дошкільний відділ, наприклад, початкової школи, якщо є дошкільне відділення. В Ужгороді планують набрати першачків не менше, ніж минулоріч – від 1500 до 1700 дітей. Заклади освіти спроможні охопити усіх бажаючих навчальним процесом, запевнила Наталія Баранюк.